Рибна небезпека у фактах. Лише за останні два тижні понад 20 любителів тихого полювання лягли на лікарняні ліжка. Нині дарами лісу труються навіть досвідчені люди, бо погані гриби дуже добре маскуються під їстівни. Врожай видався цього року на ура. І поганок також, тому бути обачним не завадить. Тіну витягнули з того світу. Жителька Вінничини Галина Слободян ледь не втратила свою 10-річну доньку. Вся родина досвідчених грибників після тихого полювання тяжко отруїлася, здавалося б, цілком безпечною здобиччю – сироїжками та печерицями. Були болі сильні, я просила, щоб мені давали знеболююче. Живот дуже крутило. Найбільше дісталося Тіні. Дівчинку рятували у Козятині, Вінниці, а потім у столичному Охматдиті. Два тижні дитина пролежала. Лікарі кажуть, отруїлася блідою поганкою. Це смертельно небезпечні гриби, які, на жаль, дуже часто плутають сироїжками і дають дітям їсти. Галина Слободян переконує, тепер гриби не їстимуть ні за що. Говорять, що з самої землі випадає ядовіте, ростуть, потім остається этот яд, або як вона, грибниця остається, потім хороші виростають. Лучше їх не їсти, можна обійтись без них. Без такого ужасу. Цього року до спеціалізованої дитячої лікарні «Охматдит» з отруєнням грибами потрапили 32 дитини. Одна маленька таки померла саме через отруєння блідою поганкою. Це дуже небезпечний гриб. Він містить підступний токсин, який печінку вражає моментально, але ознаки отруєння можуть з'явитися не одразу – і за 3 години, і навіть за 2 доби. Медики занепокоєні і закликають батьків не давати дітям гриби взагалі. Не можна казати, бачите, що там тільки до 12 років, чи до 5 років, чи до 10 років – не можна давати гриби. Судячи по картині, по цим грибам, і наші діти 15 і 16 років поступають з таким же отруєнням, яке є смертельно небезпечним. У Київській міській лікарні швидкої допомоги за 3 місяці опинилися 32 дорослих любителів поласувати грибними стравами. Одного чоловіка врятувати не вдалося. Він вживав, бухчається такий сіро-чешуйчастий, походить до шампіньйона. Гриб такий мав галюциногенну дію і пізне звернення. Світлана з Києва від матері не відходить. 70-річна жінка отруїлася нібито їстівними грибами. Жінки не знали, що для літніх людей навіть неотруйні гриби небезпечні. Світлана каже, тут у лікарні на власні очі побачила, якими страшними бувають наслідки. Вона отруїлася, вроді би, качественними грибами, але, як виявляється, після 70 років у стариків не вистачає ферментів для того, щоб переварювати ці гриби. То, що ці жінки тут прошли, через що вони пройшли, під 41 температура була, трясло. Люди добрі, подумайте, прежде ніж їсти гриби, без яких реально можна прожити. Медики вкотре наголошують, небезпечними можуть стати і їстівні гриби. Треба зважати, де вони виросли. Зв'язано з екологією, часто буває отруєння цими грибами, якщо збирають десь біля великих міст, в посадках, біля автозаправок, вони всмоктують в себе токсичні речовини, як насос. Лікарі застерігають, не можна виходити на тихе полювання людям, які мало знаються на грибах. Не слід купувати їх на стихійних ринках чи інших сумнівних місцях торгівлі. Вкрай небезпечно нехтувати й правилами приготування грибних страв. Якщо ж після вживання самопочуття хоч трохи погіршилося, негайно викликати швидку і самостійно робити прості, але важливі процедури. Треба, перш за все, промити шлунок підсоленою водою або слабким розчином марганцовки. Тоді вже випити під такий прохолодний чай, ну і так десь від 3 до 10 таблетків прийняти активованого вугілля. Оксана Ткачова, Микола Зоценко, Олександр Пономарьов, «Факти ICTV».